Моє серце, ти бачило багато великих міст. Міст, чия цегла і камінь, акценти перипетії, надії, розчарування і жахливі злидні перетворились на попіл у котлі мого розуму. Тим не менш я бачив сонце серед густих хмар у кутку міста. Я бачив сонце по той бік річки в портовому місті. Як уражений любов'ю хлібороб, воно несе свій тягар на небесних полях, розфарбованих мандариновими хмарами. Над міськими ліхтарями і високими мінаретами я також побачив зірки, наче зграї диких гусей, що прямують до якогось південного міста.